четвер. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений! 26 липня на Комік-Коні в Сан-Дієго незері пообіцяли розповісти про майбутнє Mortal Kombat 1. Добрий день! Я відчуваю у вас мільйон питань. У мене лише одне. Ви з поліції? Ні. Ви маєте казати правду. Police brutality coming up. Чи буде то другий комбат-пак? Чи можливо й сюжетне доповнення? Хоча ще невідомо, чи взагалі буде звідтіля організована хоча б якась трансляція. Ні. Pocket Pair разом із Sony заснували Palworld Entertainment для розширення франшизи Palworld. Першими плодами їх співпраці наче буде спеціальний мерч. Я перепрошую фанатів Sony. Вчора ще тільки пліткували, а сьогодні вже офіційно анонсували Remnant 2 та Mount & Blade Bannerlord справді увійдуть до PS Plus разом із купою інших ігор, список яких ви просто зараз бачите на ваших екранах. Бляха, ну ти бачив це, бачив! Всі ці проєкти стануть доступними з 16 липня. А запишу собі. Том Гендерсон інсайдерить, що першою Call of Duty в Game Pass стане Modern Warfare 3, яку мають додати вже цього місяця. Не прийняв рішення. Уже прийняв? Ні. Так. Прийняв. В американському, британському та канадському PS Store-ах у топі ігор досі висить мікрософтівський Sea of Thieves. Шановні, наш скарб знайдено! Нінтендо без жодних подробиць виклала в себе на Ютубі підозрілий трейлер з назвою Еміо. Колись був такий джойстик для NES, до речі. Але очевидно, що це буде гра. Ймовірно, навіть жахастик. Подейкуючи ще й від Bloober Team. Це не може бути збігом. Frogwares продовжують раз на кілька днів закидати арти другого Sinking City у Твіттері. Останні два ще й анімовані були. Ну а я продовжу байтити розробників на українську озвучку, що закликаю робити і вас. Два рази в день перед обідом. Причому, окрім словесно, ще й гривнею на їх кікстартері. Звісно, коли з'явиться така можливість. І знаєте що? Це спрацювало. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Тож, в п'ятницю на котру? На шосту.